Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, звертаюся до вас словом, таким словом надії великої, словом великого довір'я до Господа Бога. Всім нам відомо, що в Україні точиться війна, люди дуже багато терплять. Гадаю, що кожна душа в Україні, навіть там, де рідко падають і не падають ракети чи якісь снаряди, все одно ми переживаємо одні за других, бо це наш край, наша Україна, це наш народ, який терпить, кровоточить, який покривається ранами, і очевидно, ми всі очікуємо на те, щоб якнайшвидше прогнати ворога із наших земель, хай він уступає на свої землі, великі просторі, де є дуже багато всякої праці, і їх якраз там потрібно. Очевидно, що з такою війною в Україні сталися дуже великі переселення людей. Це мільйони людей, які покинули свої домівки, які покинули свої місця, де вони зростали, де їхні батьки також зростали. Вже у багатьох нема, очевидно. І це такий біль для нашого народу. Очевидно, що певна частина тих людей, які переселялися, переселилися внутрішньо, тут у нас в Україні, де їх, очевидно, приймали, приймають, допомагають. Інші навіть вимушені були емігрувати за кордон. І тут мені приходить думка така, що коли народився Ісус Христос, Його теж переслідували. Переслідував його Ірод, і він своєю матір'ю Марією і обручником Йосифом, опікуном, переселилися до Єгипту, втікали від Ірода. На жаль, час від часу такі іроди, що переслідують і вбивають людей, появляються серед людей і ось роблять таку велику кривду, великі вбивства, руїну велику приносять у світі. Очевидно, що ми молимось за наших переселенців, за тих, що виемігрували своїх домівок. Ми пам'ятаємо завжди про вас, приймаємо, допомагаємо. Хай Господь благословить. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, змилосердися над тими людьми, які вимушено переселилися в різні місця і своїх рідних місць. І дай ласку, щоб ця війна, яка точиться в нашій країні, якнайшвидше завершилася. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Вже рік минає, коли на нашу рідну Україну агресор наїхав і нищить все, що може. Бажає знищити край, народ, українську ідентичність. За собою лишає велику руїну, поранених, смерть, невинних, спричиняє тяжкі терпіння. Щоденними вибухами ракет нищить лікарні, хати, квартири, все у руїнах. Люди залишаються без помешкань, без огрівання, електростанції збомбардовані. Україна пролята кров'ю та слізьми. Родини поділені, батьки втратили своїх діточок, а багато дітей залишилися без батьків. Матері ридають. Все це є плодом безглуздової війни, несправедливого та агресивного наступу на країну, яка жила у мирі. Звертаюся до вас, вимушених переселенців,
які були примушені залишити Україну і шукати місця, щоб мати де голову преклонити, або тим гірше були примушені переселитися. Переконують вас, щоб забути свій край, свій народ, свою культуру, свою ідентичність. Ваша ситуація пригадує перші роки Ісуса Христа, коли Ірод зі заздрості хотів убити маленького дитятка Ісуса. Боявся, щоб не втратити царства, своєї слави, і люто убиває немовлят. Ісус, Марія та Йосиф були вимушені залишити свою землю, своїх рідних і втікати у чужу країну, щоб рятувати життя малого Ісуса. Бог у сні промовляв до святого Йосифа. Святий Йосиф був уважний на все, що Господь попереджав йому. Дорогі переселенці, не втрачайте надії, покладайте все у повання на Бога. Він визволить вас і врятує. Дорогі, ми є з вами. Ми злучені у молитві до Бога, що змилосердився і дав так очікуваний мир, щоб закінчилася ця жорстока війна, і щоб, як свята родина, всі повернулися у свій рідний край до своєї родини. Ісусе, ти, що був змушений залишити край, утікти від жорстокості злобного Ірода, дай силу для наших вимушених переселенців, зміцни їхню надію, поверни їх до рідного краю, до своєї родини і дай Україні мир. Всемогутній Боже, творче народів, споглянь на український народ, який вірно служить і щиро почитає Тебе у Пресвятій Тройці та Преблагословену Богоматір, відколи світло Святої Євангелії просвітило нашу батьківщину. Чимало лиха й горя зазнав наш народ у часі свого історичного існування, і тепер знову терпить, але Твоя поміч і опіка зберегли його віру та життєздатність. Віримо і надіємося, що тепер знову переможемо, бо як колись український народ світлом святої віри просвітив цілий слов'янський схід, так і на майбутнє виповнить своє шляхетне завдання. Ласкаві очі всіх народів світу, дай нашому народові силу опертися всім релігійним та національним ворогам. Зупини війну, дай змогу всім вимушеним повернутися у свій край, повернутися до своїх домів. Ісусе Христе, Спасителю світу, споглянь ласкаво на Україну та на її народ. Зупини криваву та жорстоку війну, віджени ворогів, не дозволь кривдити нашу землю та її людей. Завжди опікуйся нею. Марії, цариці України, цариці миру, чувай над цим дорогим тобі народом. Випроси ласку у твого Сина, щоб світло вічної правди сяяло над нашою батьківщиною. Амінь. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Ці слова Тараса Григоровича Шевченка пригадують нам багатьом про Україну та викликають ностальгію за рідною хатою, тим місцем, де ми народилися та виростали. Це почуття є особливо гострим для усіх вас, в кого домівку та рідний край захопили, розбомбили, розікрали. Вже немає більше куди повернутися. І ви вирішили шукати притулку та захисту де-інде, щоб мати знову спокійне життя, особливо заради своєї родини. Це є повністю зрозумілим.
Близько 5 мільйонів людей є офіційно зареєстрованими внутрішньо переселеними людьми в Україні. 1,5 мільйони у Польщі. 1 мільйон в Німеччині. Менше 500 тисяч українців отримали право на переїзд до Канади від початку війни. Переїхавши до нового місця проживання або нової країни, напевно зустрілися з новими людьми, звичаями, державними порядками та мовою. І дуже важливо є адаптуватися до нових обставин, але треба старатися зберігати свою ідентичність, віроісповідання, мову та культуру. Пригадаймо собі історію єврейського народу та беремо приклад. Чи в Єгипті, чи в Месопотамії, в давнину, чи в будь-якій країні сучасного світу. Вони завжди пам'ятали і пам'ятають, що вони є євреї та Богом вибраним народом. Отож, перебуваючи в чужому краї та попри усі незручності, тримайтеся разом цілою родиною. Дбайте, шануйте, любіть ще дужче одні одних і особливо дітей. Звертайтеся у молитві до Пресвятої Родини, Марії, Йосифа та Дядька Ісуса, які також були біженцями та тимчасово переселенцями. Вони були у чужому краю, чужа релігія, мова та культура. Вони будуть вашими заступниками перед Всевишнім Господом, який подасть вам усі ласки і щедроти, які вам так потрібні зараз тепер. Але понад усе тримайтеся своєї віри та церкви. Перші українці-переселенці від початку дбали про побудову церков та організацію парафій. І ці церкви ви можете знайти у всіх країнах Східної та Західної Європи, Північної та Південної Америки, Австралії, на Близькому Сході та в Середній Азії. Наша церква, як добра мати, чекає на вас, щоб притулити, захистити, дати, заспокоїти та вислухати. Знайдіть, яка парафія є найближчою до місця вашого проживання. Долучіться активно до парафіяльного та громадського життя. Ви, напевно, пересвідчилися неодноразово у великому співчутті до горя українського народу від багатьох держав світу та окремих громадян. Вони відкрили свої домівки, накрили свої столи, надали одяг і все, що потрібно, згідно заповіді любові до ближнього та самого Господа Бога. І за це все ми всі будемо дуже вдячними і проситимемо Господа поблагословити її за щедрістю своєю. Одного дня закінчиться війна, прийде мир та спокій, і з'явиться нагода повернутися додому, до того рідного місця, де ви виростали. А тим часом молімося, щоб цей день настав швидко, та підтримаймо всіляко тих, хто є вимушено переселеними в Україні та її межами. А тепер помолімося за вас усіх. Господи Ісусе Христе Боже наш, істина і жива путь, ти зволив мандрувати з названим батьком Йосифом і з пречистою твоєю матір'ю до Єгипту. І тепер у покорі молимо тебе, Владико Пресвятий, і з вимушено переселеними слугами твоїми за твоєю благодаттю. Завжди подорожуй і будь з ними. Пошли їм доброго ангела-хоронителя і наставника, щоб зберігав і позбавляв їх від усяких лихих перешкод, видимих і невидимих ворогів. І на виконання заповідей твоїх настановляв, провадив у мирі та в здоров'ї, і знову цілими і неушкодженими назад додому повернутися. І дай їм усім добрі твої наміри, і щасливо на догоду тобі, на твою славу виконати. Бо тобі належить милувати і спасати нас, і тобі славу віддаємо з безпочатковим твоїм Отцем і з пресвятим і благим і жовтворним твоїм Духом, нині повсякчас
і на віки вічні. Амінь.